Всім привіт! Сьогодні сажаємо саджанці. Будемо трошки знімати, як це буде виглядати. Можете спостерігати. Ось викопали ямку, зараз будемо сажати ось цю ялинку на низ ямки, даємо перегній і зверху засипаємо хвойним опадом. Дуже сильний запах гриба. Значить, хвоїнки з мікоризою, а це дуже корисно для росту рослини. А далі в ямку засипаємо кисленького торфу. Ось так виглядає посаджена ялина. Ялина Фрейзера Raffles Dwarf. Гарно замульчували. Наступно пихту корейську нана посадили, замульчували гарно. Переходимо до наступного саджанця. Ось викопали другу ямку, поставили на низ перегній, зверху соснових гілочок з мікоризою. І зараз змішуємо ось ці два ґрунти і будемо сажати ось цю рослинку. Кіпарисовик тупий, фернспрей голд. Так, приміряємо, щоб кронова шийка не була нижче землі. Враховуємо, що ґрунт ще просяде, тому досипаємо ще. Ось так. Супер, гарно. Змішуємо землю. Трамбовуємо легенько, зараз будемо поливати. Маю помічника Бемба. Вже посадили цю ялиночку. Такий тис головчастий. Ось посадили ялинку Engelmanna Snake. Ось тут її місце буде. Фон будуть робити смарагди і кіпарисовик Лавсона Івони. І так посадили ми рослинки. Ось такий вигляд вони мають. Дуже мені подобається, як тис головчастий, поєднаний
цим каменем. Камінь з польських Татрів. Називається Гнейс. Дуже гарна картинка така. Там Таксодій. Далі Єлена Енгельмана. Снейк. Ось ця Єлена в мене. Cold Drift. На штамбі. Минулого року маленькі прирости були, вона тільки приживалася. Надіємося, цього року будуть набагато більші. А тут ми посадили Єлену Райдал. Ляок, ходи. Ну і тепер все це діло треба полити добрим укорінювачем. Я вибрав Ready Farm. Раніше ніколи не підводив. Ми зараз полиємо рослинки і нехай гарно ростуть.